Привіт усім, хто, як і я, полюбляє читати. Ви на каналі Книгоман. Тут я розповідаю про книги, які мене змінюють, які змушують мене ставати кращим, та й просто подобаються, адже це гарний спосіб провести добре, змістовно та продуктивно свій час, своє дозвілля. Вдячний всім тим, хто підтримує мій канал вподобайками, коментарями та поширеннями. Не забувайте підписуватись, хто дивиться цей канал вперше. Також розкажіть про цей канал своїм друзям, аби спільнота книгоманів росла та збільшувалась. Сьогодні я вам розповім про Ярослава Мельника та його книгу «Далекий простір». Це антиутопія, яка розповідає нам про світ сліпих, світ далекого майбутнього, де люди втратили зір та можливість бачити, і те, як вони пристосувалися до свого життя. Я колись розповідав вам уже про добірку з двох книг на цю тематику. Це Жозе Сарамаго «Сліпота» та Джон Віндем «День Трифідіо». Це світ, де люди теж втратили зір і як вони живуть у ньому. Але там йде мова про втрату якусь раптову зору. І перші дні, перші моменти пристосування людини до нових реалій, до нових умов, відсутності зору загалом. Це фактично експеримент, такий собі мисленнєвий експеримент, щоб людина робила або людство в момент втрати зору. Ось ці двоє письменників, вони подали цю ідею так. Відео про ці книги ви можете подивитися на каналі, а от Ярослав Мельник розповідає нам історію, коли світ живе вже деякий час. Ніхто не знає, чи це століття, чи це тисячоліття. Про світ зрячих залишились певні якісь документальні відомості, які досліджують, хто? Дослідники, але вже сліпі дослідники, і розповідають про епоху зрячих, як про щось міфічне, легендарне і таке, що, можливо, навіть не мало місця. Уявіть собі, це величезний мегаполіс, такий якийсь кубічний, з порудами, темними лабіринтами та підземеллями, із спорудами, яких нема вікон, для чого вони сліпим, так? Це мегаконструкція, де живе ця маса сліпих людей, згорблених, бридких на вигляд. І от Ярослав Мельник розповідає нам історію саме таких людей, саме про нашого героя, який дивним чином прозрів, хоча в світі сліпих це вважали патологією і це вважали хворобою, її потрібно було лікувати. Коли він втратив можливість нормального життя, адже прозрів, його намагалися одразу фактично позбавити зору і повернути до нормального життя. Так от, про боротьбу у незрячому світі сьогодні піде мова, а радше 5 причин, чому варто прочитати «Далекий простір» Ярослава Мельника. Перша причина – це ідеї, які закладає Ярослав Мельник, аби описати цей світ майбутнього, де люди втратили зір. Поняття та терміни, які автор вносить в книгу, вони є цікавими, вони є глибокими і вони є фундаментальними для розуміння всього того, що відбувається у історії далекого простору. Є близький простір та далекий простір. В близькому просторі і живуть сучасні сліпі люди, тобто це те, що оточує людину максимум на кілька кроків, на кілька метрів від неї. Це те, що вона може доторкнутися, до чого може, тактильно може відчути, те, що вона може навіть почути, так? Все місто, навіть житлові модулі чи ці лабіринти, де проживають фактично ці жителі цього великого мегаполіса, вони облаштовані різними акустичними системами розпізнавання відстаней, маркування певних об'єктів, чи напрямків, чи маршрутів. І ось саме таким чином, за допомогою акустики, люди і розуміють, де вони знаходяться. Знаходять можливість відвідати роботу, певні якісь магазини, чи місця для проведення дозвілля, а також нормально повернутися додому. І є далекий простір. Це той патологічний стан, коли людина марить, буцімто вона бачить щось, що є далеко за межами цього простору, що є, що її оточує не в межах кількох метрів, навіть десятків метрів. Ні, це те, що вона може бачити аж ген до горизонту. І ось саме цим далеким простором, скажімо, був інфікований наш головний герой. І мені дуже сподобалось, як Ярослав Мельник препарує свідомість нашого героя, аби той зрозумів, що відбувається якийсь певний
Тектонічний здвиг в розумінні його розумінні близького та далекого простору. До речі, дуже класно пояснюється сам факт переміщення людини в цьому близькому просторі, буцім не вона зміщується кудись в пошуках, наприклад, продуктів в магазині чи в момент, коли вона дістається до своєї роботи. Це близький простір, ніби якась капсула, і все решта проходить крізь цей близький простір. Я не до кінця зрозумію, чи це вона залишається на місці, а простір рухається. Адже сам факт переміщення, він в принципі логічний, але в той час, коли людина пересувається, то її близький простір завжди біля неї. І він виникає якось раптом. Вона ж не знає, що буде за поворотом, вона навіть не знає, чи є там поворот. Вона просто орієнтується на сигнальні системи, на різні акустичні прилади, які їй пояснюють, куди варто йти. Навіть є там транспортна система, теж все заточене на звук і сприйняття. І людині, яка живе постійно в цьому близькому просторі, який, ну, можливо, оточує її там на кілька метрів, дуже складно зрозуміти, що над нею є ще щось величезне, не кажучи вже про світ, який, в якому вони живуть. Вони знають, що є їхня кімната, є їхній будинок, якась частинка міста, не те, що ціле місто, так? Тому що воно якось поділено було на блоки. Друга причина, чому варто прочитати цю книгу, це динаміка сюжету. Так, історія розвивається шаленими темпами, хоча спочатку ми не розуміємо, де ми знаходимося, ми бачимо нашого героя, який трохи дезорієнтований, в нього руйнується все те, що він до цього часу розумів і знав, і його кидає з однієї події в іншу. То його хочуть вилікувати від далекого простору, від цієї патології, то йому хочуть повернути нормальне життя в близькому просторі поруч з його коханою жінкою, дівчиною. І він сам кидається з крайнощі в крайнощі, адже він вже черпнув, вкусив цього далекого простору, він побачив, прозрів, хоча до кінця не вірив, що це є реальність. Він думав, що він галюцинує і, власне, бачить те, чого не існує. Адже весь час з народження всіх вчили і всім втовкмачували в голову, що не існує далекого простору. Є тільки тут, зараз, те, що ти можеш відчути, пощупати, доторкнутися і почути. Сюжет, він динамічний. Історія розвивається дуже швидко. Ти не сидиш десь на одному місці. Історія не просідає, а навпаки, автор доповнює її цікавими моментами з розумію. Це третя причина, адже багато ідей автора вміщені в такі собі певні довідкові блоки. Це такі вирізки з трактатів, чи з якихось книг давніх, чи газет, які так чи інакше випливають по ходу тексту, і ми зможемо, як читачі, поринути ще глибше у світ незрячих. Ми можемо зрозуміти, як самі ті незрячі трактували те, що з ними коїться, як вони сприймали факт втрати зору. Тобто вони не розуміли, що вони втратили зір, вони думали, що це завжди так існувало. І ось ці вирізки, ці довідки, ці вставки, які пояснюють і заглиблюють нас в світ, вигаданий Ярославом Мельником, це дуже класний прийом авторський, воно щось було подібне в «Маші» та «Постфашизм», де ми теж маємо можливість дізнаватися про певні моменти світобудови та взагалі устрою суспільства через ось такі виписки з газет, чи енциклопедії, чи хронік. Це дуже класний момент. Ще одна дуже важлива причина, чому вам варто прочитати цю книгу, це певна кількість сюжетних ходів, поворотів, які перевернуть все з ніг на голову. Тільки дочитавши до частини з сюжетними поворотами, ви будете знову переусвідомлювати те, що ви прочитали до цього часу. І повірте, це того варте, адже навіть доведеться, як мені, відкласти книгу, щоб все це пропустити крізь себе, подумати заново, як все відбувалось, чому відбувалось саме так. Автор дуже вміло веде читача крізь текст до головного сюжетного повороту, і коли ви до цього моменту дочитаєте, ви будете дійсно вражені задумом автора та читати далі сторінка за сторінкою, щоб якнайшвидше дізнатися,
Що там далі? Чому все так, як описано в книзі? Ще одна причина, чому варто прочитати вам цю книгу, це головний герой. Так, з ним трапляється дуже багато всього. Він в епіцентрі певних серйозних суспільних зрушень та навіть історичних зрушень в контексті книги і цієї історії. Але зараз я, можливо, і якісь певні таємниці розкрию сюжетні. Хоча, якщо характеризувати його, то ну, він такий собі чоловік, який не хоче бути в епіцентрі якихось серйозних подій. Він вирваний свого життя, він вирваний з своєї зони комфорту, і він далеко не герой, він просто звичайна людина. І десь зустрічав дуже багато відгуків і коментарів під цим, під цією історією, що такий герой читачам не до вподоби. Я не знаю, мені навпаки все сподобалось, хоча певні зауваги, певні такі моменти, які мене трохи дратували, були. Але коли я почав замислюватись і думати над тим, що б я робив, ну то я зрозумів, що десь так само, як і наш головний герой. Я не хочу бути втягнутий в щось. Я не хочу бути вирваний з своєї зони комфорту. Я не хочу позбавлятися якихось речей, які мені зручні. І ти опиняєшся в руках людей, які ведуть давню боротьбу проти чогось, один з одним, проти системи, і тебе використовують як інструмент. Для чого це мені взагалі? Так само і герою це було не потрібно. Він хотів просто жити. І так сталося, що він, побачивши чи зрозумівши далекий простір, вже не може повернутися до колишнього життя, але і не готовий прийняти нові реалії. Він не готовий зрозуміти, що все не так, як він собі уявляв, і не так взагалі, як уявляє собі людство. Тому що є хтось, хто, почитаєте, зрозумієте, хто за всім стежить, і є ще хтось, хто хоче всю цю систему зламати. Ну, традиційна ось ця от боротьба, але як це Ярослав Мельник розписав, розповів, це варто вашої уваги. Беріть книгу до рук, читайте, діліться своїми враженнями в коментарях під цим відео. Також розказуйте про книги автора, які вам теж до вподоби. Я буду вам вдячний за вподобайку, підтримку, коментарі та поширення. З вами Книгоман. До зустрічі.